Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами хвилюємось про соціальний захист бездомних громадян. Нам допоможе заступник начальника управління, начальник відділу організації та надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Олена Кірова. Олена Борисівна, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви завітали до нас в студію. Зараз зима, і тема нашого хвилювання – це соціальний захист бездомних громадян. Тема, звісно, не дуже весела, але про це необхідно говорити, адже бездомні люди – це в першу чергу ті, хто потребує саме державної підтримки, так? Так. Олена Борисівна, будь ласка, взагалі, якщо коротко, що є бездомність? Ну, по-перше, хочу сказати, що є такий закон, який називається «Закон України про соціальний захист бездомних осіб і безпритульних дітей». І саме в цьому законі визначено, що бездомність – це відсутність у людини будь-якого житла, призначеного та придатного для проживання. І є таке поняття, як безпритульна людина. Тобто безпритульна людина – це яка людина проживає у підвалах домів, на об'єктах незавершеного будівництва, на дахах наших будинків, тобто де ми бачимо їх на вулиці, і в неї відсутнє житло, в якому вона може проживати. Так є різниця між бездомними та безпритульними? Є. Бездомні – це якщо в неї зовсім немає житла, або це житло непридатне для проживання. І є такі люди, які не хочуть вдома проживати, в неї є, наприклад, домівка, в неї є родина, але ця людина не хоче там проживати, і вона знаходиться в стадії безпритульності. Угу. Їй краще бути десь в подвалі. Так, так, інше. Особливо це влітку, коли люди ходять де хочуть, і іноді сім'я її розшукує, не може знайти. А для неї це такий певний образ життя, який вона сама обрала для себе. Втрата будинку, де людина проживає, може статися за різними причинами. Це може бути пожежа, може бути все, що завгодне. А ще це може бути так, що хтось веде такий спосіб життя не дуже соціально сприємливий, і він стає жертвою яких шахрайства або аферистів, і він втрачає житло. Будь ласка, Олена Борисівна, чи існують якісь законодавчі акти, які регламентують соціальний захист таких людей? Справа в тому, що суспільство, а також органи соціального захисту, правоохоронні органи, вони повинні турбуватися про те, щоб окремі категорії населення, які потребують додаткового, особливого соціального захисту, не залишились без, залишили цих людей без даху над головою. По-перше, це такі категорії населення, як одинокі, одиноко проживаючі громадяни похилого віку. Серед них є інваліди. Є інваліди з психічними розладами, є недієздатні особи, є діти, діти-сиріти, діти позбавлення батьківського піклування. Крім того, є особи, які страждають на хронічний алкоголізм, наркоманію. Тобто це такі особи, які потребують додаткової підтримки і їх соціального захисту. Ще є така категорія, які проживають на квартирах, в общежитіях, в гуртожитках, і вони для них також це є на певний час житло. Потім, коли вони вже його висвобождають, вони становляться бездомною особою. І тому органи соціального захисту разом з правоохоронними органами повинні не допустити того, щоб ці людини остались без даху над головою. Для цього створені заклади соціального захисту населення. Наприклад, якщо говорити про нашу область, то в нашій області є управління соціального захисту населення, і в кожному управлінні визначена особа, яка відповідальна за цей напрямок роботи і яка займається питаннями соціального захисту бездомних і осіб, і звільнених з місць позбавлення волі.
і вона на місці координує цю роботу. Крім того, є управління і є територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Вони функціонують в області і по всій Україні з 2010 року. І в територіальних центрах, їх 24, є 110 відділень. Це відділення, які надають послуги особам, які їх потребують. Тобто серед них є і бездомні особи. Особливо це відділення адресної, натуральної та грошової допомоги. Бо коли людина, крім того, що вона і бездомна, це людина, яка опинилась в складних життєвих обставинах. І крім цих людей, є ще і ці категорії особа, яка опинилась в складних життєвих обставинах, вона має дохід, який менше, ніж 1,5 прожиткового мінімуму для сім'ї. І тому саме в цьому відділенні вона має можливість отримати ті чи інші види допомоги. Наприклад, для неї актуально це отримання, наприклад, одежі. Зараз це одежа бувша Вожицького, але вона тепла. Це взуття і одяг. Крім того, можна отримати продуктовий набір чи продукти харчування. І це дуже важливо для тієї людини, яка цього потребує. Крім того, при територіальних центрах створено 20 відділень стаціонарного догляду. Якщо людина не має житла, вона його потребує. І тому, якщо людина є інвалідом або похилого віку, тобто достигла пенсійного віку, і не має дітей, які повинні її забезпечити догляд відповідно до чинного законодавства, тоді ми маємо право запропонувати цій людині влаштування до стаціонарного відділення на постійне або тимчасове проживання, на повне державне утримання. Це дуже важливо для людини. Крім того, у нас є ще і відділення догляду вдома. Одинокі громадяни, одиноко проживаючі, у нас їх в області більш 7 тисяч, знаходяться на соціальному обслуговуванні у відділенні догляду вдома. І тому соціальні робітники, коли вони приходять додому, кожному своєму підопічному, а це підопічні, які втратили певну рухову активність, це 3, 4, 5 група рухової активності, вони надають їм послуги. Якщо це людина одинока, то безкоштовна. Якщо в неї є діти, то на платній основі. І вони бачать стан здоров'я, і крім того, вони можуть спостерігати, чи не відбувається щось з житлом цієї людини, і запобігти цим заходам. Бо людина може отримати безоплатну юридичну допомогу в територіальному центрі, звернувшись до соціального робітника, до завідуючого цього відділення, до директора терцентру, і запобігти цьому. Крім того, у нас є в області 10 будинків-інтернатів, в яких проживають люди, які цього потребують. З них 2 геріатричного профілю і 8 психоневрологічного, один з них – це дитячий. В будинках-інтернатах будинки-інтернати розраховані на 1503 койко-місця. І тому сьогодні в них проживають біля 1500, 1486 осіб, які також, і серед них є бездомні особи, які мають житло і отримують весь комплекс соціальних послуг, які цього потребують. Я хочу сказати, що наше міністерство, воно рухається вперед, інтегруючись в Європейське співтовариство. І тому є закон про соціальні послуги, і є наказ Міністерства соціальної політики, в якому визначені соціальні послуги, які може отримати людина. І є такі послуги, державний стандарт соціальної послуги, який стосується саме бездомних осіб, і вони сьогодні ми прагнемо працювати в тому режимі, щоб виконувати державний стандарт саме цієї послуги. Тобто це така робота, яка проводиться органами соціального захисту населення, але наше міністерство визначило, тобто в державі певний час визначалось, хто ж це буде відповідальний за цю роботу з організації та координації цієї роботи на місцях. І тому ці заходи були покладені на Міністерство соціальної політики України.
не на Міністерство внутрішніх справ, не на пенітенціарну службу, а на Міністерство соціального захисту, соціальної політики. І, відповідно, якщо говорити про територіальну розташованість, на департамент соціального захисту населення, і в районах та містах області це управління соціального захисту населення, і в місті Миколаєві департамент праці та соціального захисту населення. Я хочу сказати, що нам повезло в Миколаївській області, бо є такі люди, які небайдужі до цієї проблеми. І у нас в нашій області одною із перших на Україні з'явився міський центр реінтеграції бездомних громадян. І її керівник Ольга Івановна Вострікова, яка очолює його з 2006 року, вона зробила разом зі своєю родиною все для того, щоб цей центр працював. І щоб ті люди, які в ньому проживають, вони відчували на собі турботу держави. Він знаходиться за адресою Кругова, 47. Це невеличка така будівля, раніше там знаходився витрезвитель, але вона робить все для того, щоб задовольнити потреби цих осіб. Там невелика площа, хоча площа повинна відповідно до державних стандартів бути значною, більшою. Але вони, клієнти цього центру, отримують необхідні послуги. Головна послуга, якою вони отримують, це послуга притулку. Крім того, тобто вони можуть проживати певний час, вони отримують послуги інформаційні, юридичні. Я навіть знаю, що там встановлюють їм документи, так, якщо людина так, цього бажає, так. Адже більшість з таких людей втрачає документи. Дійсно, вони туди поступають, бо вони не мають іноді і документів. Ніякого посвідчення, так. Не мають ні паспорта. Угу. Крім того, є такі, що вони досягли пенсійного віку, але вони не можуть оформити собі, не маючи документів, наприклад, і пенсію, і державну соціальну допомогу. Вони залишились без родинних стосунків. Іноді, в основному, це бездомні особи, особливо це в осінньо-зимовий період, вони, жебракуючи, вони обморожують кінцівки і становляться інвалідами. Тобто центр, працівники центру допомагають цим особам і встановленні документів, і відновлення паспортів, встановлені в групи інвалідності, отримані пенсії, тобто це така кропітка соціальна робота, яка дуже важлива до цих людей. І тоді, коли людина отримає паспорт, вона може і працювати, влаштуватись на роботу, вона може отримати і пенсію, і ми спостерігали такі неодноразові випадки, коли людина дуже раділа, що нарешті вона отримала першу свою пенсію, значить, першу свою якусь державну допомогу. І це, ну, дуже важливо. Олена Борисівна, а яка кількість бездомних, наприклад, в Миколаївській області? Mm-hmm. Звичайно, що ця цифра постійно змінюється, і все ж таки якийсь перелік ви ведете? Ведете, да. Дійсно, я хочу сказати, що облік таких осіб ведеться. Крім того, що працює Центр реінтеграції бездомних громадян, і в ньому тільки, наприклад, в цьому році тимчасове проживання отримала 218 осіб, тобто проживала, так? І при центрі реінтеграції відкрите відділення обліку бездомних осіб, і в цьому році, значить, через нього пройшло 284 особи. Якщо говорити про роботу цього відділення, то відновлено документи 114 особам. Надана допомога у працевлаштуванні 24 особам, направлена на лікування 38 осіб, отримала матеріальну допомогу 13 осіб, це тільки відділення обліку. Крім того, в центрі реінтеграції бездомних осіб влаштовано до будинків-інтернатів 2 особи, оформлена державну соціальну допомогу 36 особам, надана допомога в оформленні пенсії 10 особам. Це Центр реінтеграції. Крім того, дуже важливо, з 2006 року у нас в області, відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації, працює центр обліку бездомних громадян.
Він охоплює всю область. І з початку року до Центру обліку бездомних осіб звернулось 308 таких осіб. Зареєстровано без права проживання 254 особи. Ну, ось, наприклад, вони зареєстровані, а далі що? А далі? Ви слідкуєте якось їх долю, але на перший погляд, на погляд простої людини, це дуже важливо, важливо здійснити. Так. Наприклад, значить, Центр обліку бездомних громадян допоміг встановити документи 71 особі. Крім того, оформив направлення до органів охорони здоров'я 24 особи. Дві особи направлено до будинків-інтернатів. Тобто оформлена справа і людина вже проживає. Тобто він приймає і центр обліку, і центр реінтеграції в подальшій судьбі цієї особи. Є люди, які хочуть інтегруватися в суспільство, вони хочуть відновити і відновляють свої родинні стосунки. Вони, їм надається допомога, вони отримують підтримку, вони можуть іти працювати. Іноді відкривати свою якусь підприємницьку справу. Можуть встановити і родинні стосунки, і влаштовувати свої нові сім'ї. Це здійснюється. Але є такі, які не хочуть. Але є люди, які не хочуть, так, не хочуть інтегрувати в суспільство і не хочуть нічого, крім того, щоб їм подали якусь монетку для того, щоб випити. Випити, так. Я хочу сказати, що серед бездомних осіб, і ми такий аналіз проводили, є люди із вищою освітою. І навіть розмовляють іноземною мовою. І мають статус, і, значить, і дитина війни, і афганці. Ну, коли з ними спілкуються, кожний працівник, і ми визначаємо їх індивідуальні потреби і працюємо над задоволенням цих потреб, які вони мають. Наприклад, якщо це документи, якщо це встановлення родинних зв'язків, це і встановлення родинних зв'язків, потрібна їй безкоштовна якась правова допомога, допомагаємо у вирішенні цих питань, бо вони як діти, і тому вони потребують підтримки. Ну, а деякі говорять, я не хочу. Нічого не хочу. І ми радіємо кожен раз, коли це у нас виходить, ми допомагаємо людині. От. Ну, по-перше, це людина повинна сама хотіти, і ми, і працівники цих закладів, а також все суспільство повинно і їм допомагати, як можемо. Допомогти, чим можемо. Можливо, якоюсь порадою, можливо, теплим одягом, взуттям, можливо, направити людину до закладів соціального захисту, сказати, що от саме за цією адресою ти можеш отримати і ночлег, і отримати матеріальну допомогу. Зараз осінньо-зимовий період, зима, так? Це особливий період, коли так, людина звичайно потребує підтримки. Підтримки не тільки держави, але й кожного з нас, бо він проживає в суспільстві. Ми дишимо одним повітрям, ми спілкуємося з ними іноді. І тому ми повинні працювати в тому напрямку, щоб людина разом з нами була повноцінною людиною. Бо вона, як і ми всі, користується тими правами, які є сьогодні і передбачені для кожного громадянина України в Конституції. Хочу сказати, що зараз осінньо-зимовий період, і дуже важливо, щоб ці людини не залишились без уваги, бо вони отримують обмороження і становляться інвалідами, і кількість інвалідів зростає. І у зв'язку з цим і пенсії, бо вони становляться інвалідами і мають право на отримання пенсії чи допомоги. І тому я хочу сказати, що у нас в області для саме цих людей організовані пункти тимчасового обігріву. І сьогодні у нас є таких 303 пункти обігріву по області, по області да, в яких на сьогоднішній день отримали допомогу 126 осіб. Для того, щоб людина могла стаціонарно отримати допомогу, організовано 141 ліжко-місце. Тобто з проживанням. Серед них це 6 кімнат нічного перебування на 12
койко-місць при територіальних центрах соціального обслуговування. При тих територіальних центрах це місто Первомайськ, місто Очаків, крім того, Баштанського, Березанського районів. Крім того, справа в тому, що на ці цілі держава кошти не виділяє. Не виділяє. Тобто тільки в місті Миколаєві, іменно саме на цей заклад, центр реінтеграції бездомних громадян, там виділяються кошти. І на статут, на виконання функції працівників виділяються кошти з обласного бюджету на роботу центру обліку бездомних, а на все інше коштів немає. Тому працівники звертаються до підприємців, до релігійних конфесій для того, щоб підтримати цих осіб, для того, щоб допомогти. І, а чому не виділяються кошти з боку держави на ці завдання? Ну, виділяються тільки на ці заклади для бездомних. І ще я хочу сказати, що дуже важлива є така постанова, 324-та постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає участь недержавних об'єктів у соціальному замовленні. І ось в цьому році вперше в місті Миколаєві об'явлено соціальне замовлення і залучена для надання послуг благодійна організація Миколаївський центр соціальної реабілітації відновлення. Тобто у нас в області немає закладів соціального захисту бездомних жінок, але на сьогодні у нас в центрі благодійної організації відновлення перебуває 63 особи, з них 23 жінки. І, значить, центр участвує в соціальному замовленні. З бюджету міста виділені кошти на соціальне замовлення. І по трьом напрямкам ця благодійна організація проводить роботу в місті з бездомними особами і особами, які опинились в складних життєвих обставинах. Тобто здійснює соціальне патрулювання. І в цьому році здійснено 25 виїздів, виявлено 246 таких осіб. Їх з ними проведена інформаційна робота, направлена до закладів медичних, направлена до центру реінтеграції бездомних осіб. Крім того, два рази на тиждень, в четвер і в п'ятницю, ця організація проводить гаряче харчування біля церкви на вулиці Проспект Центральний і Садова. Там гаряче харчування, каша і соління роздається. Крім того, на залізничному вокзалі здійснюється гаряче харчування. І далі у нас організовано в області 5 палат при закладах охорони здоров'я на 10 осіб. І, значить, кожного року ми говоримо про те, що в місті, так як в Миколаєві, так як тут в основному зосереджена найбільша кількість бездомних осіб, не в селах, не в райцентрах, а саме вони в обласний центр, бо тут багато людей, тут можна отримати необхідну підтримку і жебракувати, і можна тут і працевлаштуватись чи на законних, якщо чи на незаконних. Якщо є бажання працевлаштуватись. Тоді і вони зосереджуються саме в обласному центрі. І відповідно до розпорядження міського голови з 3 листопада, саме в період зниження, різкого зниження температури повітря в місті Миколаєві за адресою Мира 2А у бомбосховищі працює, розпочата робота і працює сьогодні у нас центр цілодобово, пункт обігріву. Значить, в ньому з початку його відкриття, з 3 листопада, перебувало 90 осіб. 90 осіб? Так. Ну, це немало. Немало, так. І на сьогодні в ньому, от зараз, 40 чоловік. Саме зараз? Так, да. Значить, з центру реінтеграції бездомних осіб визначено особу, яка постійно там знаходиться, тобто із числа бездомних, яка приходить туди, вона їх реєструє. Записує, хто туди прийшов. Практично вона працює там, так? Ну, це як виконує нагрузка. Виконує якісь обов'язки. Да, обов'язки, функції якісь. Угу. Вона приходить, займається обліком цих осіб, ведеться журнал, хто ця особа, чи є в неї документи, і сприяє тому, щоб її якось реінтегрувати у суспільство. Якщо ця людина бездомна,
бо там є і бездомні, і безпритульні людини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Вона їй пропонує звернутися до центру реінтеграції для того, щоб там проживати, для того, щоб відновити свої документи, паспорт, для того, щоб встановити групу інвалідності, для того, щоб звернутися до закладу охорони здоров'я, для того, щоб вона могла отримати медичну допомогу. Олена Борисівна, у нас є ще хвилинка, і ви можете звернутися до громадян, якщо у вас є бажання. Я хочу звернутися до наших громадян про те, що, щоб вони, якщо бачать цю людину, з ними, звісно, не хочеться общатися багатьом, але якщо у вас є така можливість, то допоможіть тим, хто хоче цієї підтримки. Щоб вони звернулись до центрів реінтеграції бездомних громадян, до центру обліку бездомних громадян, до управлінь соціального захисту населення, для того, щоб їм могли надати теплий одяг, взуття, пункти обігріву, які є в кожному районі. Можливо, у вас є речі бувшого житку, теплого асортименту, ви можете їх принести чи позвонити до територіальних центрів соціального обслуговування. Просто підтримати їм, купити їм булочку і дати для того, щоб людина могла якось отримати харчування. Тобто не бути байдужими. Не бути байдужими. Спасибі вам, Олена Борисівна, що ви прийшли до нас в студію, що ми підняли таку серйозну тему. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювалися про соціальний захист бездомних громадян, і нам допомагала заступник начальника управління, начальник відділу організації та надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Олена Кірова. Ми з вами хвилювалися, зараз не хвилюйтеся, і дай Боже, щоб у кожного з вас був дах над головою, щоб він був теплий і затишний. На все добре.